На реконструкцію чекали майже 40 років. У Ямниці капітально оновлюють трансформаторну підстанцію каналізаційних очисних споруд. Проєкт розробили у минулому році та провели тендер. Наразі підрядник вже закупив обладнання та перейшов до його встановлення. Є одна секція шин, один трансформатор, є другий. Зараз відбувається постачання по другому трансформатору. Відповідно, на першій секції шин вона знеструмлена і зараз ми там проводимо роботу. Відповідно, коли ми закінчимо роботи на першій секції шин, ми зможемо приступити та її запустимо, зможемо приступити до робіт другої секції шин. Також були вже встановлені на місця шафер лайного захисту для запобігання аварій, аварійного відключення, переключення на інше джерело постачання. Підстанцію збудували у 1982 році. Відтоді обладнання не оновлювали. А оскільки воно забезпечує електроенергією каналізаційні очисні споруди потужністю 90 тисяч метрів кубічних за добу, для безперебійної роботи реконструкція була необхідною. Обладнання, яке було у 82-му році, і те, що є на сьогоднішній день, то воно прийшло навіть від таких умов, в яких воно працювало, прийшло, має зношення і потребувало заміни. Тому що це є заміну робимо, це буде безпечна робота, безперебійне постачання. Якщо є якийсь перебій постачання електроенергії, воно може привести до катастрофи. Нема постачання, нема живлення, очисні споруди не зможуть працювати. Капітальну реконструкцію самих очисних споруд Водоекотехпром завершив у 2014 році. Роботи виконувалися у межах проєкту від Світового банку. А от замінювати обладнання для підстанції доводиться власним коштом. Дана трансформаторна підстанція планувалось провести ремонт в другій частині проєкту, який мав фінансуватися також, так як перша частина фінансувалася за кошти Світового банку у програму розвитку міської інфраструктури. Але, на жаль, на другу частину фінансування цього проєкту ми не війшли. Згідно проєктно-кошторисної документації, загальна вартість реконструкції складає 11 мільйонів 250 тисяч. Але в зв'язку з тим, що ми за власних коштів фінансуємо цей проект, ми його розбили на дві частини – це придбання обладнання та самі роботи. Завершити реконструкцію підстанції планують за півроку. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.